Слава Україні! За 47 днів війни ми всі змінилися. Змінилися та постаріли. Ми стали більше цінувати синє небо та жовте сонце. У кожного українця стало більше шрамів на серці. А душі закатованих, замучених та ні в чому не повинних дітей, жінок і літніх людей чекають нас на небесах. Вони приходять до нас увісні і шепочуть нам: «Борися, сину! Борися, батьку! Борися, любий!» Чуєте, українці? Ніколи не забувайте тих, кого нащадками ви є, чия кров тече у ваших жилах. Ми всі повинні бути єдині. Єдині у прагненні перемогти. Перемогти зло, що нищить все живе. Хто світло, змінює на тьму. Я прошу вас до єдності. Я закликаю вас до боротьби. Я звертаюся до всього світу та до тих людей, хто має мужність діяти. Виходьте на вулиці. Піднімайте синьо-жовті прапори. Виходьте на вулиці усіх міст цивілізованого світу. Під українськими прапорами. Закликайте політиків. Закликайте їх діяти рішуче. Щоб визволити з полону Маріуполь, Херсон, Ізюм та інші міста України, що стали заручниками у цій війні. Допомагайте нашій владі бути почутою. Почутою у боротьбі за Україну. Зробіть це заради наших мертвих, живих та ще ненароджених. Ми віримо у військово-політичне керівництво України. Ми продовжуємо боротьбу за український Маріуполь.